Всім привіт! Мене звати Аня. Я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди. І сьогодні ми з вами поговоримо про обіцянки, які я звичайно собі даю. Трошки більше поговоримо про мене. Справа в тому, що вже в четверте я для себе повторюю дуже цікавий експірієнс. Я 100 днів не їстиму солодко. Власне, чому я відмовляюся від солодкого? Чим його буду заміняти? І які зазвичай я отримую від цього позитиви далі в цьому ролику? Якщо цікаво, продовжуйте дивитися. Почну з того, чому. Зайвий раз розповідати про шкідливість цукру я не збираюсь, про це так дуже-дуже багато всього можна прочитати і на просторах інтернету. У мене також раніше був ролик на цю тему, я вам залишу послання, зможете переглянути, власне, чому я відмовляюсь від солодкого. Єдине, що скажу, що я не відмовляюся від цукру повністю. Це, насправді, дуже складно та й не потрібно. Наш організм все одно потребує цукру, просто яка фішка? Цукру можемо отримати з природних джерел, до прикладу, овочі, фрукти, молочко, та ж сама лактоза, це насправді цукор. Окрім цього, окрім звичайного природнього цукру, якого насправді достатньо. Тобто, якщо ви з'їсте 2-3 фрукти, добова норма цукру вам уже забезпечена. Навіщо, як кажуть, платити більше? Але окрім того, цукор можемо знайти у неприродних речах, перероблений цукор. Я думаю, ви здивуєтесь, якщо одного разу, не знаю, почитаєте етикетки в магазинах, супермаркетах, і я особисто вжахнулась, коли побачила цукор навіть у сосисках. Тим паче, я пам'ятаю, він стояв навіть не на якійсь там останній позиції. А я нагадаю, що в місце етикетки записується в залежності від того, скільки цієї речовини безпосередньо у продукті. Тобто, якщо цукру дуже багато, ви його бачите на перших позиціях. Так от, коли-небудь влаштуєте собі такий рейд по супермаркету, подивіться на перероблені продукти, які ви зазвичай купуєте. Так, переробленими продуктами маю на увазі запаковані речі, якісь там напівфабрикати і так далі і тому подібне. Ви здивуєтесь, цукор там ледь не на перших позиціях. Тож, якщо ви їсте вже готову їжу, запаковану там здебільшого, то від цукру вам ніяк не відкараскатись. Але окрім того, є і явний цукор, явне солодке, про яке всі ми знаємо, від якого я зазвичай на 100 днів відмовляюся. Мова йде про цукерки, батончики, пончики, солодка випічка, що там ще у нас по ту сторону зла, сиропчики, різні газовані напої з купою цукру і так далі і тому подібне. Чому я, власне, відмовляюся саме від цієї категорії цукру? Тому що від неї відмовитись найлегше. Вам дуже легко ідентифікувати, де то солодке. Да? Ну, бачите шоколадку? Ясно, це солодке. Бачите, наприклад, там кока-колу? Ясно, це солодке. Тому, власне, для того, аби зайвий раз не переробачувати весь супермаркет, не шукати точно, що можна їсти, а що не можна, я відмовляюсь від найпростішої категорії, до якої можна відмовитись, від явного солодкого. Це не означає, що моє життя перестане грати класними яскравими фарбами, в моєму житті все одно залишиться солодке, солодке без цукру. Я собі це, звісно, дозволяю, тому що, ну, по-перше, є уже абсолютно звичайна психологічна звичка. Я думаю, ви знаєте про те, що цукор – це такий собі легенький наркотик, на якому ми всі давним-давно з дитинства сидимо. І зазвичай малесенька шоколадка завжди піднімає нам настрій, завжди прикрашає класний день. Так от для того, аби я все-таки мала якусь прикрасу у своєму житті, окрім стандартних речей, у мене залишиться солодке без цукру. Якщо коротко, це усіляка різна класна випічка без цукру, де замість цукру певні якісь сухофрукти, моя улюблена паста, масло тон. Особливо звертаю увагу, у них є паста з шоколадом, вона нам не підходить, або паста з якимись іншими речами, які точно містять цукор. Але, звичайно, оригінальна паста масло тон, моя любов, звісно, кранч, цілком спокійно можна споживати в свої безцукрові дні, в всякому випадку я так роблю. Також мої улюблені батончики, до прикладу, батончики від Санфіл або батончики від травлика Боба, ось так заходять в безцукрові дні. Все це корисні солодощі, в них ні грама цукру. Чому вони солодкі? Тому що там або натуральні фрукти, фініки. До речі, якщо ви любите випічку, то в ці дні я особисто дуже люблю готувати щось з фініків перетертих або з бананів. Банани мають дивний якийсь гіркуватий присмак опісля, особливо випічці, а от фініки – те, що потрібно. Я особисто звичайно люблю щось таке робити, якісь млинці з фініками замість цукру. Ось така тема. Тобто без солодкого я точно не залишусь, тому якщо ви теж плануєте зробити собі щось подібне, майте на увазі, що зовсім без солодкого ви не залишитесь, так це точно. Чому я продовжую повторювати саме цей марафон, саме 100 днів без солодкого? Тому що, по-перше, я явно відчуваю, наскільки мені краще. Це якось дуже складно описати якимись конкретними словами, але саме відчуття в тілі, не знаю, важкість в животі і інші такі штуки мене не турбують в ці дні, і мені насправді це дуже подобається, те, як я себе почуваю. Окрім того, коли я не їм солодкого, це приходить через тиждень-два, тому що перший, звісно, тиждень-два – це
тотальна ломка. І саме на цей час я запаслась купою-купою різних корисних солодощів для того, аби подолати власне психологічну залежність від солодкого, для того, аби подолати соціальну, тому що дуже часто ти виходиш кудись на каву з кимось, і цей хтось їсть зазвичай щось солодке до кави, для того, аби не відчувати себе якоюсь обмеженою в цьому плані, я зазвичай беру свої корисні солодощі. Так от, після, коли долається цей процес стандартної ломки, наступає нове, як для мене, найкрутіше відчуття, я починаю відчувати спрагу, мені справді хочеться пити, я починаю відчувати голод, такий прямо справжній. Фішка в тому, що коли ви постійно їсте щось солодке, воно достатньо калорійне, і як такого голоду у вас немає, але є бажання ще щось перекусити. Так от, не це, справжній голод, неймовірне відчуття. А ще звичайні овочі, фрукти починають грати зовсім іншими барвами, банан стає максимально солодким, не знаю, помідорка справжня стає дуже-дуже смачною. В будь-якому разі, смак фруктів, овочів, іншої їжі стає набагато яскравішим, і це мені теж подобається. Якщо гріха таїти, я, мабуть, злукавлю, якщо не згадаю про цей пункт теж, адже відмова від солодкого, зазвичай у мене, це вже вчетверте, я сподіваюся, цього разу буде такий самий результат, дуже класно впливає на фігуру. По-перше, вона виглядає краще, ну, типу, не знаю, не настільки водяниста чи то що. Ну, і, звісно, кілограмно теж набагато прикольніші результати. Це, звісно, не самоціль, а швидше турбота про своє здоров'я. Я думаю, що коли-небудь мені вдасться повністю відмовитись від цукру, точніше від цього самого солодкого, повністю від цукру відмовитись. Ай-яй-яй, насправді наш організм потребує цукру. Про це можна прочитати в книзі «Їжа для мозку» Лізи Москоні. Залишимо тут посилання на огляд цієї книжки. От, а я поки зарядилася енергією, мотивацією для того, аби продовжити, тому що я зараз, власне, перший тиждень без цукру, і мені все ще складно, я все ще відчуваю цю психологічну від нього залежність, тому буду вдячна за мотивацію там внизу в коментарях. Вам ж, як завжди, гарного тижня, нехай з вами трапляються найкращі марафони в вашому житті, які змінюють вас тільки найкраще. І до зустрічі в наступному ролику!